Коронавірус не відступає. COVID-19 забрав життя двох жителів Подільська. Це 56-річна працівниця локомотивного депо та 70-річна пенсіонерка. За добу в регіоні зафіксували 10 нових випадків захворювання на COVID-19, четверо з них – одесити. Інші проживають в Балтському, Подільському і Авідіопольському районах. Такі дані оприлюднив обласний лабораторний центр МОЗ станом на ранок понеділка. На вихідних позитивний результат тестів отримали 53 людини, з них 11 жителі Одеси. На стаціонарі в інфекційній лікарні перебувають 27 пацієнтів з підтвердженим діагнозом, 7 в тяжкому стані. Один з них підключений до апарату штучної вентиляції легень. Загалом в регіоні вірус підхопили 646 людей.